128-ма окрема гірсько-штурмова бригада провела урочистий день відкритих дверей. Захід направлений не стільки на показ побуту військових, але який має дуже вагому ціль – військово-політичне виховання молоді. День відкритих дверей – це захід, який проводиться щорічно в всіх військових частинах Збройних сил України з метою патріотичного виховання молоді, ознайомлення з героїчним прикладом мужності військовослужбовців різних з'єднань, бригад, а також з метою закликання людей для військової служби за контрактом. Не дивлячись на те, що я дівчинка, техніка мене вражає. Тут дуже цікаво, всі все розкажуть, всі все покажуть. Мені було дуже цікаво спробувати себе в цій ролі. Всі відвідувачі змогли ознайомитись з історією бригади, військовою технікою та військовою зброєю. За бажанням дозволялось навіть побувати всередині бронетранспортерів чи потримати кулемет в руках. На території Закарпатської 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади було проведено День відкритих дверей, який відбувся в трьох гарнізонах – це Мукачівський, Ужгородський і Виноградівський гарнізон. Все це, що представлено тут сьогодні – це техніка, військова техніка, все діюча техніка, яка брала безпосередню участь на конфлікті в Донбасі. Вся ця техніка не то, що була вона там спеціально готовлена, просто виїхала своїм ходом, стала тут, і вона завтра, післязавтра, протягом місяця вже може опять опинитися на Донбасі і виконати завдання згідно призначення і своїх тактико-технічних характеристик. Сама техніка дуже вражає, вражає своєю силою, міцністю, розмірами, неймовірні великі гради, крази, танки. Відвідували захід люди різного віку. Хто сам, хто з батьками. Гості залишили заходом задоволені. Для них підготували не тільки виставку, але й військові, що надавали інформацію про техніку. І чудовий військовий ансамбль створювали позитивні емоції. Молодь і люди, які цікавляться, змогли дізнатися про умови проходження служби за контрактом в нашій бригаді і в Збройних силах в цілому. І, скажімо так, вони мали змогу оцінити, наприклад, такі речі, як наш пересувний правильно-банний комплекс, де можна такими, скажімо так, сучасними новими зразками озброєння та й просто техніки. Мені дуже сподобалося тут, дуже багато всякого цікавого. Танки є, машини, автомати. Дуже сподобалося. Тільки дуже круто. Можна лазити по танкам, круті машини і круті автомати. Дітки бігали, їм розповідали, вони дивилися, сиділи на кріслі водія, пробували, щупали. Вони дуже зацікавлені, їм дуже цікаво. За словами Богдана Петрика, захід пройшов успішно. А щодо зацікавлених в проходженні служби, якщо є якась комунікація з молоддю і вони розповідають про патріотизм, результати будуть потім. Але якщо результат взагалі потрібен, говорити про це треба вже зараз.